Джамала в розшуку українську співачку хоче знайти російське МВС. Пропагандисти на Росію-1 ставлять умови перемоги. Кажуть, мовляв, вона буде, якщо дійти до західних кордонів України. Генерал СВР розповів нові історії. За твердженнями пабліка, одна із зустрічей двійника пішла не за планом, а Дмитрія Медведєва нібито побили. Тим часом у російській держдумі дійшли до геніальних ідей, пропонують заборонити всиновлювати дітей деякому сегменту громадян. Якому саме? Дізнаєтеся вже у цьому випуску. Про все розповім за мить в огляді російської пропаганди на каналі Січас. Мене звати Анна Ткаченко. Рушаймо! Сьогодні маємо в нашому арсеналі найрізноманітніші теми, і кожну хочеться розглянути детально. Але починати будемо традиційно: з майданчиків РОСТБ. Псевдоексперти та фейку журналісти не сплять, все вигадують нові нісенітниці та приводи для підтримання бойового духу та кількості локшини на вухах своїх же відданих фанатів. Отже, нині на арені, яку сміливо можна назвати місцем збору найогидніших людей, паразитує та працює на благо країни. Її нешановна брехлива величність Ольга Скабєєва. Але жінка в темі та розмові, про ми зараз з вами будемо спілкуватися, не вставила ні копійки, вона просто мовчки слухала одного зі своїх суперекспертів. А от він уже наговорив багатько. Мова традиційно зайшла про Україну та так звану СВО, ну себто війну, як вони там називають у себе за перебріком. Ну і, власне, цей чоловік із Відьомського кодла видав без сумніву вражаючу заяву. Визнав. Яке ж закінчення війни для Росії можна буде вважати перемогою? Приготуйтеся. Отже, каже, нібито РФ треба дійти до західних кордонів України, а саме до річок Західний Буг, Прут та Дунай. Тобто до кордонів із нашими сусідами Польщею, Румунією, Угорщиною та Словаччиною. Оце так. Ну, не здрібничив. Щоб описати такі заяви, сюди добре підходить вислів «губані дура» – російською їхньою ж мовою, або вони зрозуміли. Тільки от те, що це нереально в них не вийде і це просто слова на вітер, нікого із росіян не хвилює. Навіть Скабєєва, стоячи та слухаючи весь цей абсурд, не моргнула та не поворухнула жодним м'язом обличчя. Мало того, навіть не перебувала. Але ж слова підтримки в сторону свого спікера як же без них? Чому ніби води в роти набрала? Або ж все-таки Скабєєва зрозуміла, що такі от історії це щось там із розряду ків за три дня, які ми вже з вами чули. А ми, власне, і самі пропагандисти, пам'ятаємо, що було після цих от вересків про паради Росармії на Майдані Незалежності, хіба що паради їхньої спаленої техніки. Тому Скабєєва вже вивчила уроки і не захотіла зганьбитися, напевно. Хоча їй вже чи більше, чи менше, не принципово. Давайте я зацитую для вас дослівно те, що розповів оцей геній думки в Скабеївській програмі, якого Ольга, власне, так уважно вислуховувала. І єдиний сценарій, на який Росія вправі розраховувати як побіду – це вот границя по Западному Бугу, по Пруту, по Дунаю. По тим рікам, які знаходяться на границі з Польщею, з Венгрією, з Словакією, з Румунією. Відповідно, от там має проходити западна границя. Далі спікер розповів, мовляв, тема перемовин для Росії не повинна підійматися, адже якщо буде пауза, то це негативно вплине на перебіг подій. І знову пряма мова. Любі переговори вони, бути, Вот эта ця вот термінологія западного внешнеполитического общества. Германія о том, що якщо прекратить сейчас війну, то через 6 лет Росія прокачається і зможе більше успішно воювати. Они просто формируют, пытаются сформировать позитивное восприятие этого перерыва. На мой взгляд, на мой взгляд, перерыв никакой не нужен. России любой перерыв вреден, и единственное окончание военной операции эффективное окончание это на западной границе. Ну, вот так примерно. Кинет-цитаты. Мріяти нешкідливо можна лише створювати рейтинг найабсурдніших та найсмішніших вкидів росіян. А сьогоднішню промову фейкометника про завоювання України до її заходу. Ну просто таки сміливо можна винести одразу на одні з перших позицій у цьому переліку. Ну і поки на Росії 1 відкрили аеродром, з якого можна полетіти у свої примарні мрії, перейдемо до справ більш земних. Днями часто в медіапросторі майоріла інформація, пов'язана з російським МВС. Друзі, там навіть не одна подія про все по Друзі, там навіть не одна подія про все по черзі. Спочатку про те, що безпосередньо пов'язано із нами. Російське Міністерство внутрішніх справ оголосило українську співачку кримсько-татарсько-вірменського походження Джамалу Урошук. Таку інформацію виголосили деякі російські змі. Що ж стало причиною та чому переможниця Євробачення 2016 року потрапила росіянам у немилість? Тут я б мала показати вам скріншоти документів та обвинувачень, але дзуськи офіційно МВС не вказало, у чому ж артистка винна. Навіть пом'ятого папірця в Росії не дали. Втім, згідно з даними російського інтернет-змі-Медіазона. Жінка звинувачена в тому, що нібито поширювала фейки про російську армію. Співачку оголосили в розшук у середині жовтня, і як Джамала буде жити далі, навіть не уявляю. Мабуть, так само, як і десятки інших артистів із оцих чорних списків: успішно гастролювати, працювати та підтримувати нашу армію і своєю творчістю, і гривнею. Та на цьому, звісно ж, не все. Російські силовики працюють невтомно, а тому ми маємо ще одну таку от новину. У відомстві відреагували на запит депутата Російської Держдуми щодо Маргаріти Сіманьян. Ну пам'ятаєте, що жінка там кидалася фразами про підрив ядерної зброї на територію Сибіру? Тоді ж то, дехто Євгеній Ступін, це і є цей самий депутат, який подав відповідну вимогу щодо перевірок. Боброїдки. Так ось. Що ж там вирішили? Сказали, мовляв, та немає в словах Маргаріти, екстремізму і взагалі. Все нормально. Відповідь лист у своєму телеграмі опублікував сам Ступін. Напевно, йому тепер не йметься, що ж вийшла такий сіманьян сухої з води. Ну, а їй лише на радість. Цього разу пронесло. А як вам таке рішення російських структур? Чи справедливо? Як думаєте? Напишіть в коментарях. Що ви гадаєте з цього приводу? А далі до справ власне самої російської держдуми там вдалися до різного роду пропозиції, і серед найцікавішого та найнезрозумілішого, голова комітету держдуми з безпеки Піскарьов виголосив заклик обмежити можливість, себто заборонити іноземцям всиновлювати російських дітей. Та це не все. Пропозиція заборони поширюється саме на тих. Іноземців, що живуть в таких країнах, де дозволена зміна статі. Саме Піскарьов зазначає, що зроблено все це для того, аби по суті дітей не брали громадяни, які проживають у країнах НАТО. Бо, як стверджує чинуша, саме в Північно-Атлантичному Союзі перебуває найбільше держав, що дозволяють зміну статі та одностатеві шлюби. Цивілізованих сучасних прогресивних країн, які відстоюють та поважають рівність та права людини, простими словами. Таких дійсно в НАТО багато. Але росіяни, хто придумав усі ці от правила та заборони, кажуть, що така пропозиція цілком виправдана. Адже по-іншому вони нібито не можуть дати гарантій неповнолітнім, що в подальшому не може статися ситуації, де один із батьків не змінить статі. А серйозні чоловічки у краватках прагнуть, аби такі діти жили в дослівно нормальних сім'ях. Всю цю промову він озвучив під час засідання парламентської комісії про злочинні дії київського режиму проти неповнолітніх. Давайте далі просто процитую. Полагаем, что данная норма вполне обоснована оправдана, поскольку мы не можем гарантировать усыновленному ребенку, что вследствие он не окажется в однополы семье, если один из родителей сменит пол. При этом хотелось бы отметить, что вводя данный запрет на усыновление иностранными гражданами таких вот детей, по сути, мы вводим запрет на усыновление странами НАТО, поскольку большинство стран, которые разрешают усыновление и однополые браки, являются странами НАТО. Мы же со своей стороны должны добиться, чтобы ребенок рос и развивался в нормальной семье, где имеется, соответственно, биологические папа и, соответственно, мама. До слова, в Росії вже колись був прийнятий закон, що забороняє усиновлення російських дітей саме громадянами Сполучених Штатів Америки. Сімейні псевдоцінності, скрєпи, коли у дітей краще тримати в дитбудинках, аби віддати на виховання неблагополучним родинам. Це просто російське все. Ну а зараз перейдімо до щоденного обговорення допусів вже знайомого вам телеграм-каналу Генерал-СВР. Паблік кожного дня. Оприлюднює нову інформацію про нібито перебіг справ у Росії. Наскільки ці дані є достовірними, я не знаю і стверджувати не можу. Але дуже багато всі ці дописи наводять шуму. Я нагадаю, що це саме той ресурс, який запевняє, мовляв, Владімір Путін помер. І зараз вся влада та курування Росією перейшло у лапи Ніколая Патрушева, секретаря Ради безпеки РФ. А на місці справжнього президента Росії його копія. Отже, автори Генерал СВР щоразу розповідають свої інсайди, і нині публікація розпочалася із стану справ, нібито дублера, підробки, дубліката, як хочете, називайте. Ну, але от того самого двійника Путіна. Отже, за словами авторів цієї спільноти, вчора захід з участю дубліката пішов не за планом. До слова, така подія дійсно відбулася, і відомо, що це зібрання пройшло у форматі відеодзвінка з нагоди Дня працівника транспорту, та яке було присвячено передаванню нової техніки та оновлення громадського транспорту у різних російських регіонах. Можемо побачити фрагмент, як все це було. А чіткої, надіжної робота транспортного комплексу во многом зависить качество жизни людей, рост промышленности, туризму. І торгового обороту укріплення всієї національної економіки, тому так важно наращувати його можливості ділити более ефективним і сучасним. Отже, то що написав канал, і які казуси сталися, е, пишуть таке: мовляв, вибив з колії та поставив у очікуване становище із нерозумінням, що робити путіну з Аліекспресу. Ніхто інший, як головник Тікток воїн Рамзан Кадиров, Дондон -дон перетягував увагу весь час відеозустрічі на себе і покликав президента РФ у Чечню. Це, начебто, було мало не ударом під дих, адже копія диктатора має лише заготовлені наперед тексти та промови. А все, що не за сценарієм, тут же ЕРОР 404. Власне, тому канал стверджує, що навіть такі от дрібні та невеликі дійства не на жарт хвилюють так званих кураторів, що контролюють цього двійника та самого секретаря Радбезу. Що ж до цієї ситуації, то нібито підставний Путін все ж викрутився. Давайте зацитую фрагмент. Возмутителем спокойствия оказался глава Чечні Рамзан Кадиров, который решил воспользоваться эфиром і пригласить двойника президента в Чечню. Приглашение было неожиданным и двойник чуть було не растерялся». Но все же сумел уйти от прямого ответа, похвалив главу регіона і перешел к общению з іншими участниками мероприятия. Конечно, не в планах Патрушева отпускать дублера президента в Чечню, где контролировать его будет труднее, ніж где бы то ни было. Еще. Але це, начебто, не всі найближчі зустрічі, які мають бути у цього клона. Генерал СВР стверджує, що сьогодні він матиме зустріч із Емомалі Рахмоном. президентом Таджикистану. И небыто, це все не просто так. Паблик пишет, что це будут мало не огляданы нового Путина. Звичайно ж цитуем: Дублер будет проводить переговоры с президентом Таджикистана Эмомали Рахмоном. Глава Таджикистана знает Путина как облупленного, у него много общих тем и общих секретов. Рахмон идет лично посмотреть на двойника, чтобы Наскільки він в курсі тих событий, які связывают главу Таджикистана і покойного президента Росії, а також обговорить перспективи, які відкриваються після смерті реального Путіна, зокрема авторі пабліку навіть зазначили, що нібито президент Таджикистану та реальний Путін, який, начебто, зараз мертвий, останній час мали напружені стосунки. Чому так вони не розповідають? Втім, запевняють тому, що зараз чоловік націлений отримати користь від того, що відбувається, Озвучу далі частину допису: Емумалі Рахмон в последнє время був з Путіним в мягко говоря непростих отношениях. Але зараз ситуація змінилась і він хоче отримати максимальні вигоди від дружби з Росією Патрушева. Можна розчитувати, що після общення Рахмона з дубльором, яка яку оказує Росія Таджикистану, существенно возрастеть. Ще пак так тримати секрети, адже якщо цей посадовець побачить заміну, він може або про це зізнатися всьому світові, або попросити щось вигідніше для себе на замін на своє мовчання. Ну і одна з найцікавіших тем генерал СВР е, згадав про знайомого нам Дмитрія Медведєва. Це той, що колись аж п'ять років підігрівав трун Путіну, поки той перечікував паузу, аби знову стати російським президентом. Отже, он вам Ні Дімон не дотримався серйозної обіцянки і тому отримав на горіхи. Читаю вам уривок. Вчора Ніколаю Патрушову доложили, жирі, що будучи. Председатель Госдумы Дмитрий Медведев, вопреки рекомендациям и в разрез данным обещаниям не пить, начал употреблять спиртное. Патрушел назвал Медведева мудаком и распорядился привести строптивого бывшего президента России в чувство, что сотрудники ФСО и сделали. Теперь Дмитрию Анатольевичу понадобится дополнительный грим в районе ушей, под глазами и на шее. А стальні удари прийшлись по тим частям Медведєва, обычно скриті под одежде. Навіть не хочеться уявляти, що то було за частини. Власне, це все, про що написав генерал СВР сьогодні, і такі ось інсайди, знову ж таки, наголошу, вірити їм чи ні, це вже особиста справа кожного. Тому напишіть, будь ласка, і ви в коментарях. А ви вірите? Дуже чекаю на ваші думки, бо насправді ці всі дописи розділили громадськість на дві частини: ті, хто з нетерпінням чекає оновлень, і ті, хто каже, що насправді ну, це маячня. Тому дуже цікаво, скільки відсотків із наших підписників вірять цьому пабліку. Ну, а На сьогодні я буду вже завершувати цей випуск. Дякую вам за перегляд. Ми будемо продовжувати щодня спостерігати за тим, що відбувається в Росії, що вони там новенького вигадують. Ну, а ви не шкодуйте своїх реакцій, підписуйтесь на канал, «Сейчас», ставте свої вподобайки і не забувайте тиснути на дзвіночок, якщо ви досі цього не зробили. Адже таким чином вам будуть приходити оперативні сповіщення, і ви точно не пропустите. Оновлення до зустрічі, і вже скоро побачимось.